П'ятниця, 30 червня, і ми підсумовуємо інформаційний тиждень. Мене звуть Олексій Меркулов. Вітаю. А підготували до вашого перегляду наступне. В День Конституції військові Кіровоградщини отримали відзнаки. Друзі та близькі полонених нагадали про рідних. Автопробігом в Гайвороні працює прихисток для переселенців. Більше вже за мить. У День Конституції України 28 червня військовим вручили відзнаки у Кропивницькому. На площі ЦДУ провели урочистості, зібралися на церемонії військові, керівники міської та обласної влади, представники силових відомств та громадськість. З нагоди свята відбулось покладання квітів до пам'ятника Володимиру Винниченку. Ті, хто боронять Україну, отримали відзнаки. У День Конституції України військовим вручили відзнаки у Кропивницькому. На площі ЦДУ провели урочистості, зібралися на церемонії військові, керівники міської та обласної влади, представники силових відомств та громадськість. З нагоди свята відбулось покладання квітів до пам'ятника Володимиру Винниченку. Сама ця подія, прийняття Конституції, показала, що Україна повністю є демократичною правовою державою. У нас прийняте все законодавство. Наша Конституція, в шоці була Венеціанська комісія, в шоці був Європарламент, американці, коли вони подивилися, настільки демократичною є наша Конституція. З роками, я думаю, теж ми прийдемо до визнання того факту, що не Конституцію треба змінювати під владу, яка прийшла, а влада повинна виконувати Конституцію, яка прийнята. Урочистості для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну, організували на Козачому острові, що у Кропивницькому. Під час заходу присягу на вірність склали члени бойового братерства України. А дітям загиблих воїнів вручили срібні кулони обереги «Батьківське серце». Аксесуари отримали понад 100 дітей. Серед тих, хто отримав подарунок – 15-річна Анастасія Малиш. Урочистості для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну, організували на Козачому острові, що у Кропивницькому. Під час заходу присягу на вірність склали члени бойового братерства України. А дітям загиблих воїнів вручили срібні кулони обереги «Батьківське серце». Аксесуари отримали понад 100 дітей. Серед тих, хто отримав подарунок – 15-річна Анастасія Малиш. Мій чоловік, Настін, тато, загинув у жовтні минулого року на Донеччині. І ми прийшли, нас запросили для того, щоб вручити їй батьківське серце. Кожен спогад. Я знаю, з самого дитинства він зі мною весь час проводив. Ми з ним разом їздили по справах в інші міста. Мета цієї кампанії – показати суспільству, людям, що у чужих дітей не буває, що ми маємо опікуватися будь-то, будь-де дітьми, не тільки своїми. Цього тижня також пройшла робоча нарада Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності з військово-політичним керівництвом Кіровоградської області, а також із представниками консультативної місії Європейського Союзу в Україні з реформування сектору цивільної безпеки. На нараді обговорили безпекову та гуманітарну ситуацію в регіоні. Начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович повідомив, що в поточному році понад 16 мільйонів гривень для Національної поліції виділили з обласного бюджету – в рамках програми цілісного комплексу безпекових заходів, а саме профілактика злочинності. Кошти витратили на облаштування стрілецьких полігонів, спеціалізованої лабораторії та системи діджитал-зв'язку. Сьогодні, 27 червня, відбулася робоча нарада Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності з військово-політичним керівництвом Кіровоградської області, а також із представниками консультативної місії Європейського Союзу в Україні з реформування сектору цивільної безпеки. На нараді обговорили безпекову та гуманітарну ситуацію в регіоні. Начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович повідомив, що в поточному році більше 16 мільйонів гривень для Національної поліції виділили з обласного бюджету в рамках програми цілісного комплексу безпекових заходів, а саме профілактика злочинності. Кошти витратили на облаштування стрілецьких полігонів, спеціалізованої лабораторії та системи цифрового зв'язку. Фінансування цілісного комплексу безпекових заходів стало для нас пріоритетним. З 2021 року в області діє комплексна програма профілактики злочинності,
яка приймалася терміном на 5 років. Зрозуміло, що це була програма довоєнного періоду, і рівень фінансової підтримки за рахунок і обласного, і міських бюджетів був оптимізований. Цей фінансовий ресурс вкрай необхідний для території, для наших поліцейських і правоохоронних органів, для всіх правоохоронців. Це вперше, коли Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, який я маю честь очолювати, знаходиться і відвідує Кропивницький. Хочу зазначити для всіх присутніх, що Комітет з питань правоохоронної діяльності має право здійснювати парламентський контроль за тими законодавчими ініціативами, які проходять через наш комітет і приймаються Верховною Радою. Для наших членів комітету вкрай важливо сьогодні почути стан справ щодо механізмів взаємодії правоохоронних органів в області. Тому прошу присутніх особливу увагу звернути на проблемні питання, які виникають і здатні вплинути на виконання функціями своїх функцій правоохоронним органам. Також на нараді голова Кіровоградської обласної ради Юрій Дрозд підняв питання щодо передачі конфіскованих автівок, водії яких були на підпитку Збройним силам України. На сьогоднішній день також хочеться мені від депутатського корпусу подякувати, щирий вдячність нашим представникам консультативної місії Європейського Союзу в Україні. Наша держава не відходить від задекларованого встановлення європейських цінностей, захисту прав і свобод людей. Цінуємо вашу підтримку. Ви знаєте, що наші колеги, це Сейм Латвії, вже схвалив рішення про передачу українській армії автівок, конфіскованих у п'яних водіїв. Лише у червні Україна отримала від них 66 цивільних авто. Відомо, що схожий законопроект, Сергій Константинович, розроблений і в нас. На сьогоднішній день це закон 9076. Пропоную посилити відповідальність за керування у стані сп'яніння та передати транспортні засоби ЗСУ. 30 червня депутати Олександрійської міської ради зібралися на чергову 32-гу сесію. Розглянули 40 питань, половина з них стосувалася майна та землі громади. Також затвердили звіти про виконання та внесли зміни до міських програм. Привели у відповідність назви кількох навчальних закладів, а у рамках дерусифікації перейменували 19 вулиць. Одне з основних питань – внесення змін до бюджету громади. 30 червня депутати Олександрійської міської ради зібралися на чергову 32-гу сесію. Розглянули 40 питань. Половина з них стосувалася майна та землі громади. Також затвердили звіти про виконання та внесли зміни до міських програм. Привели у відповідність назви кількох навчальних закладів, а у рамках дерусифікації перейменували 19 вулиць і провулків. Одне з основних питань – внесення змін до бюджету громади. Кошти, які бюджет має, направляємо на саме необхідне, ось, як я вже сказав, це здоров'я олександрійців, це підтримка захисників, підготовка до нового опалювального сезону і безпека олександрійців – це ремонти укриттів. У рамках заходів щодо підготовки закладів освіти до нового навчального року планують відремонтувати кілька найпростіших укриттів. Зокрема, капітальних змін зазнає сховище у ліцеї інформаційних технологій, що знаходиться у центрі міста. Виділяємо із міського бюджету 400 тисяч, державний бюджет надає нам 3,6 мільйона гривень. І в центрі нашого міста в літі буде обладнане хороше укриття. У рамках заходів щодо підготовки закладів освіти до нового навчального року планують відремонтувати кілька найпростіших укриттів. Зокрема, капітальних змін зазнає сховище у ліцеї інформаційних технологій, що знаходиться у центрі міста. Рідні та друзі бійців, які перебувають у полоні, а також зниклих безвісти, нагадали про близьких автопробігом. З собою взяли фото військових, розповідали їх історії журналістам. Анна Гончаренко розкаже далі. Благодійний автомотопробіг в знак підтримки зниклих безвісти військових моряків, військовополонених та інших воїнів пройшов вихідними у Кропивницькому. До нього доєдналося кілька сотень людей. З прапорами проїхалися всім містом. У
такий спосіб учасники акції хочуть нагадати громадськості та владі про своїх рідних. Перша зупинка – гай десантників. Плакати з фото та інформацією про своїх рідних показують учасники пробігу. Сподіваються, що про їх братів, коханих, батьків, синів, друзів пам'ятають. Вірять, що невдовзі їх обміняють і повернуть, чи просто з'явиться інформація про їх місце перебування. Ігор? Ніхто. Захисник Маріуполя. 23-му, 24-му. Чекаємо всіх, кожного і кожного. 30 квітня 22-го року. Нічого не відомо. У нас є сповіщення сім'ї. Вони, коли виходили з Маріуполя на евакуацію, якоби, їх зареєстрував Червоний Хрест. І нам зателефонували, сказали, що син вийшов. На одному з авто прапор з зображенням острова Зміїний. Саме там перебував друг Олександри Володимир Гутник на момент повномасштабного вторгнення. Фото прикордонника дівчина показує в телефоні. В той час, як ще не було зрозуміло, що і як, нам повідомили, що вони всі загинули, а потім зовсім так вийшло, що ми побачили їх на відео, що вони вижили, що вони живі і вони в полоні. Є документ, який все посвідчує те, що він знаходиться в полоні, і хлопці ще 33 захисника Зміїного знаходяться в полоні. І ми дуже чекаємо усіх. Співорганізатори пробігу – члени організації «Об'єднані морем». Олеся Ауліна також чекає свого чоловіка. Каже, захід покликаний не лише привернути увагу громадськості, а й підтримати тих, хто так само чекає. 3 березня 2022 року в акваторії Чорного моря поблизу Кінбурзької коси їхній катер був атакований ворожим літаком РФ, точніше був нанесений ракетний удар. Після цього катер затонув, частина екіпажу врятувалася, а частина, 11, серед яких і мій чоловік, зникла безвісти. Другий катер ДШК Станіслав виконував бойове завдання в акваторії Чорноморя зі звільнення острову Зміїний 8 травня. І, на жаль, також спіткала така ж біда. Офіційна кількість, ми ще не знаємо, по нашим реєстрам зниклих безвісти більше 20 тисяч. Військовополонених я навіть не знаю, яка це цифра, тому що офіційно, на жаль, країна-агресор їх не підтверджує. Цього ми один одного не знали, а зараз як одна велика родина. Далі від гаю десантників учасники пробігу вирушили в Дендропарк, де відбувся благодійний концерт. Кошти, зібрані там, передадуть на потреби військових. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Вже 2 роки у Кропивницькому функціонує банк речей, який забезпечує одягом усіх, хто потребує. Сюди можна принести непотрібні речі, а взяти необхідні. Звернутись до організації можуть ВПО, багатодітні матері та люди з області. Про те, як змінилась робота в час війни, дізнавалася журналістка СІБІН Марія Матюнькіна. Візьми за потребу, принеси через надлишок. Вже як 2 роки у Кропивницькому функціонує банк речей. Це громадська організація, яка забезпечує одягом усіх потребуючих. Її створила місцева волонтерка Альона Глініста. Як тільки розпочала широкомасштабна війна, робота центру призупинилась на кілька тижнів. Втім, як до нашого міста почали мігрувати переселенці, була задача їм допомогти, говорить засновниця. Взагалі, спочатку ми працювали тільки з одягом та взуттям. Уже з війною почали приймати все, що тільки може бути потрібно людині, яка приїхала із нічим взагалі. Але ми працюємо 2 рази на тиждень і кожен раз, зараз уже легше трошки, але там перший рік – це кожен раз там 30-40-50 переселенців за ці 2 години проходить. Речі тут приймають чисті, у гарному стані, без плям та дірок. Працівники організації їх ретельно перебирають та розподіляють по категоріях. Те, що не підходить, передають на потреби організації захисту тварин БІМ. Підібрати тут можна сучасні образи на кожен день. Ось, наприклад, люди привозять зараз літні, дуже актуальні сукні, які зараз можна носити, в яких не буде спекотно. Звичайно, нам приносять різне, але ми завжди акцентуємо увагу, щоб приносили сезонні речі, тому що в нас небагато місця. Ось. Дуже зручні, в гарному стані речі. То можна приходити до нас, обирати їх для себе. Бачите? Легкі матеріали, зручні.
Вже 4 місяці тут працює Олена, переселенка зі Слов'янська. Вона ходила у банк за речами, а згодом вирішила, що має допомагати тим, кого, як і її саму, з рідної домівки витіснила війна. Я приходила часто, віщі собі там підбирала мужу, щоб подітися, бо ми приїхали без нічого. А потім вирішила, думаю, добре діло ділять. Спросила в Леночки, можна допомогти? Вона сказала, да, будь ласка, якщо можете, допомагайте. Приходжу тут, відводжу свою душу. Жінка фасує речі, а також допомагає підібрати одяг залежно від віку та типу фігури. Дитячі речі перевіряє ретельно. Я сортирую для двохлітників, від года там до 2 років. Це для маленьких самих, памперсики, штаніки. Ну, все розсортировано, як полагається. Збір речей триває. Найбільше потребують сезонного одягу. В місті цього дуже багато. Люди приносять, кажуть, будь ласка, заберіть, тому що мені немає куди це діти. А з області людина приїжджає і каже, дайте, будь ласка, бо мені немає в що вдіти дитину. Банк речей знаходиться за адресою Полтавська, 81. За роботою організації можна слідкувати у їх соцмережах Facebook та Instagram. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. А в Гайворонській громаді організували прихисток для тих, кого війна позбавила дому. Обладнали житло коштом місцевого бюджету. Крім даху над головою і звичайних побутових речей, тут можна знайти і підтримку психолога. Прихисток для переселенців працює в Гайвороні, що на Кіровоградщині, понад рік. Його обладнали в приміщенні колишньої лікарні. Коштом та зусиллями міського бюджету, розповідає міський голова Роман Волуйко. Десь за 2 місяці був ремонт. Вартість всіх робіт, ми тут поміняли каналізацію і водопостачання, зробили так, щоб не було таких проблем, які можуть виникати під час, як люди поселяються, щоб не було проблем, що стосується комунікації. Десь сьогодні 400 тисяч гривень ми потратили. Надалі тут відбуваються ремонтні роботи. Ми плануємо, що тут має проживати 250 людей. Тут є зроблені певні умови для того, щоб люди проживали, ті, які внутріпереміщені. Мається на увазі, тут є окремі туалети для чоловіків, окремі для жінок, душові, кухня. Наразі тут проживає зо 30 людей. Більшість із них зі східної частини України. Зокрема, Тетяна рік тому разом з сином переїхала в Гайворон з Костянтинівки, що на Донеччині. Розповідає, як у прихистку влаштований побут. Зараз ми знаходимося на кухні. У нас на кухні є електричні пічки. Коли не було світла, у нас був блекаут. Нам привезли навіть газову пічку з балоном. У нас з цим за нами дивляться, у нас все добре. Є у нас термоподи, мультиварки, електричні чайники, водонагрівачі. На ці плиті готує та сім'я, на ті плиті готує інша родина. Є у нас столи, де ми можемо залишати свої продукти харчування, свою кухонну утварь. У прихистку обладнали також і пральну кімнату. 2 машинки і 1 сушарка. Кімната, в якій проживає жінка разом із сином і ще однією сусідкою, хоч і невеличка, але її мешканці організували тут свій простір. Тетяна каже, до міста вже звикли. Тут разом із сином знайшли підтримку. Місця наче нам вистачає. Є і тумбочки. У нас є стіл, наше робоче місце, тому що зараз ми працюємо віддалено. Вдома на момент нашого від'їзду було дуже шумно. Не було світла, не було газу, не було води, дуже важко. Дитина 13 років, на той момент ще 12 було. Він дуже злякався, він знайде собі по інтересах, де чим йому зайнятися, ходить тут на греблю. Є тут, можна ходити прямо на річку, якось вдома не було такої змоги. Та останнім часом навіть страшно було з дому виходити, а тут, де йому зручно, там він побіг і займається своїм. Тут переселенці підтримують одне одного, проводять разом час за посиденьками чи за переглядами фільмів. Нещодавно на базі прихистку обладнали кімнату психологічного розвантаження, де діти і дорослі можуть відвідувати як індивідуальні, так і групові заняття. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Таким побачили тиждень кореспонденти CBN. Побачимось наступної п'ятниці. Бажаю спокійних вихідних та хороших новин.